вітаюся, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чичко. І спочатку коротко про головні події дня. 150 військовозобов'язаних зі Збаразького і Тернопільського районів пройшли навчання з тактичної, вогневої, медичної та інженерної підготовки. 30 матерів, які виховують дітей з синдромом Дауна, взяли участь у презентації проекту «Люди із надможливостями». Другий всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків пам'яті Героя України Віктора Гурняка розпочався у Тернополі. 150 військовозобов'язаних особового складу підрозділів територіальної оборони зі Збаразького, Тернопільського районів і Тернополя пройшло навчання з тактичної, вогневої, медичної та інженерної підготовки. Навчання відбулось на тренувальній базі, що у Білі, поблизу Тернополя, повідомив начальник штабу зони територіальної оборони області Олександр Скумбрій. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. Ця навчальна точка називається «Блокпост». На ній інструктор з позивним «Пілот» навчає учасників підрозділів територіальної оборони, як працювати на блокпостах. Пасажир, передайте документи. Лівою рукою! Повільно! Граната! Зараз було продемонстровано критичний випадок, коли у пасажира виявили гранату. І в даному випадку продемонстрували, яким чином мала би реагувати друга група на небезпечну ситуацію. Перша група просто лягла на землю, щоб не бути ураженою гранатою, а друга група умовно мала розстріляти автомобіль, тому що фактично там уже терорист. Військовозобов'язаний зі Збаржа 57-річний Володимир Чайка вчиться, як діяти на блокпості. Дуже важливо, тому що хто служив в армії, хто не служив, а вчитися треба постійно, тому що у нас така ситуація, що треба вчитися в військовому і військовій справі весь час. Інструктор з позивним «Лукас» навчає військовозобов'язаних тактичної підготовки. Ваш тил. Ваше завдання, ви дивитесь прямо. Ваш напарник вже наблюдає. Наразі ми ще раз повторюємо відпрацювання у складі патруля, відпрацювання патруля у складі малої групи та середньої групи. Також ми відпрацьовуємо патрулювання під час вогневого контакту і також дії при виявленні таких вибухонебезпечних елементів, як розтяжки і так далі. Навчання із тактичної підготовки пройшов військовозобов'язаний зі Збаржа Василь Лисак. Ми тут проходимо тактику, згадуємо тактичні дії, які необхідні будуть. Треба відчувати плече. Граната, права нога! Готов! Точка тактичної медицини. Вивчаємо надання медичної допомоги в зоні вогневого ураження. Навчаємо по протоколу ТІСІ-3, який використовує армія НАТО. Вчаться накладати жгути, працюємо на час. Час у нас 15 секунд. Ця група військовозобов'язаних займається на вогневому рубежі. Наш час потрібно знати, що робити в таких випадках, коли в нашій країні оголошують військовий стан. І я рахую, що кожен, який може тримати зброю в руках, і військовозобов'язаний має виконувати свій обов'язок. Ваше завдання, ви дивитесь, злітає. Граната! Перед нами поставлено в рамках введення воєнного стану в 10 областях провести комплексні навчання для всіх зон територіальної оборони в Тернопільській області в розрізі районів. Починаючи з сьогоднішнього дня, такі навчання будуть проведені у всіх районах Тернопіля. І перед нами поставлено завдання відновити військові навики всіх осіб, котрі перебувають на обліку в загонах територіальної оборони Тернопільської області. Для нас найважливіше – це те, що ми маємо перебрати на себе той досвід, який має сьогодні багато країн світу. Прикладом таких країн є сьогодні Ізраїль, де практично все населення країни перебуває на обліку в територіальній обороні. Те саме стосується досвіду передового прибалтики країн, а також Швейцарії. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини.
Навчання із територіальної оборони відбуватиметься щоп'ятниці, повідомив начальник штабу зони територіальної оборони області Олександр Скумбрій. На вулицях Лозовецькій, Збаразькій, Фабричній і Шотороставелі у Тернополі відновили водопостачання. Води не було з 10 до 19 години, повідомила прес-секретар Тернопільводоканалу Наталія Чорна. О 9 ранку на вулиці Шотороставелі частково перекрили дорогу. Там проводили ремонтні роботи працівники Тернопільводоканалу. Вони чистили каналізаційні труби, було задіяно 2 бригади і 4 одиниці спецтехніки. За словами речниці патрульної поліції області Катерини Басилиги, на цій ділянці дороги був ускладнений рух. На вулиці Шотороставелі зараз затори. Тут частково перекрили дорогу через ремонтні роботи водоканалу. У нас напередодні, а саме вчора, стався затор на каналізаційному колекторі на вулиці Збаразькій. Ось. І почали вчора проводити роботи, гідромашиною промивали мережу, ось, але промити не вдалося. А так як звертаються жителі будинку Лозовецька 4, що в них почали топити підвали, ось, ми змушені сьогодні розкопувати на мережі там, де стався затор, тому що не вдалося промити. І в даний момент зараз зарізали асфальт на місці проходження траси, де ймовірний є затор. І розкопали вже до труби, ми докопалися практично. Ось зараз будемо продовжувати ще розкопки, щоб знайти той затор, його повністю ліквідувати і, мабуть, замінити ділянку труби декілька метрів. Соломія Струс, Оксана Галіяш, новини. Майже 30 матерів, які виховують дітей з синдромом Дауна, прийшли сьогодні до Українського дому «Перемога». Тут репрезентували проект «Люди із надможливостями». Присутнім продемонстрували 3 відеосюжети про матерів дітей з інвалідністю. Голова громадської організації для дітей з синдромом Дауна «Бебіку» Ольга Гордієнко розповідає, проект «Люди з надможливостями» має на меті мотивувати батьків, які виховують дітей з інвалідністю, до активного способу життя. Це мотивуючі відео, в першу чергу для матусь, які мають маленьких дітей. Це мотивуючі відео для тих матусь, які мають молодих людей з інвалідністю, які покажуть про те, що не варто, перш за все, не варто залишатись наодинці, варто виходити в світ, варто шукати таку саму компанію і таких самих людей, як ви, тому що в єдності якраз і є оця сила. Коли людина чому не звертається? Тому що в самотності. Але так сталося, коли цей проект тривав більше 3 місяців, коли ми готувалися до його старту. І ми думали, що в нас і чоловіки приймуть татусі участі, але в нас матусі. Виявляється, в нас матусі сильніші, і в нас матусі такі, які готові говорити про свій біль і своє життя. Але хочу ще вмотивувати цими відео і татусів, тому що чому вони не говорять? Тому що вони переживають, вони бояться відкритися, розказати про свої проблеми. Ми хочемо, щоб це було можливим. Тернополянка Надія Мельник виховує 13-річну доньку Іринку. Жінка розповідає, незважаючи на інвалідність, дівчинка активна, ходить до школи, цікавиться музикою. Тож, коли їм запропонували знятися у відеоролику, погодилися одразу. Рахую, що в наш час потрібен розголос, тому що дуже багато батьків, і не тільки батьків, взагалі пересічних громадян, не знають про таких дітей. І вони, коли їх бачать на вулиці, не знають, як себе вести. І як не нам, ми повинні їм донести цю інформацію, що ці діти такі самі, вони звичайні, трошечки інакші, і що їх не потрібно боятися, і потрібно навпаки вчитися жити разом з ними, адекватно реагувати. І тобто я бачила, що ці фільми якраз це крок вперед до соціалізації таких дітей в нашому суспільстві. Ще однією героїною відеосюжету стала тернополянка Оксана Білоус. Вона мама 2 дітей. У мене хлопчик з синдромом Дауна, йому 4 роки, звати його Захарчик. Я вже дуже адаптувалася до наших проблем.
І особливої різниці між здоровою дитиною і моїм хлопчиком я не відчуваю. Просто трошечки більше занять, трошечки більше до нього якоїсь уваги. І дитина йде в розвитку. Це стимулює, скажімо, це реально стимул. Тому що то, що ти робиш, ти знаєш, для чого ти це робиш. Може, якщо ти не будеш займатися дитиною, не буде реально прогресу. Ольга Гах проживає у селі Цибрів Зборівського району. На презентацію проекту приїхала разом з 8-річною донькою Ангеліною. Вона весела, дівчинка активна. Дуже любить читати, книжки дуже любить, до школи любить дуже ходити. Дівчинка каже, їй подобається співати. Тетерен, листя опадає, то любові не знається, то горня не знали. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Як повідомила ініціатор проекту Ольга Гордієнко, зараз на обліку у реабілітаційному центрі «Бебіко» перебуває 258 дітей з синдромом Дауна. В області дітей із цим захворюванням окремо не реєструють, повідомила прес-секретар Тернопільської облдержадміністрації Ірина Кошіль. За її словами, їх відносять до категорії дітей із порушеннями психофізичного розвитку. Таких в області зареєстровано понад 13 тисяч осіб. Сьогодні стартував перший етап проекту «Допоможи дітям на відстані». 37 дітей з 11 багатодітних, малозабезпечених сімей та дітей-сиріт отримали продуктові набори від Тернопільського благодійного фонду «Карітас» та від «Карітасу Словаччини». Ірина Каспрук разом з чоловіком виховує шестеро дітей. Вдячність Богові, що є такі люди, які хочуть нам допомогти. І так, як було сказано, ми не знаємо тих людей. Ми з ними ніколи не зустрічалися, але от вони пам'ятають, що є люди, які того потребують, і вони роблять таке добре. Сиротою Юрієм Метушинським опікується Ганна Бойко. У мене одна дитина, яка кругла сирота. Ми дуже здивовані за такі подарунки. Я кажу, нехай Бог благословить всіх тих людей, нехай їм посилає щастя та здоров'я. Ми щиро-щиро вдячні, тому що в нас тільки одна допомога від Бога. Керівник проекту «Допоможи дітям на відстані» Роман Галак розповів, що входить у кожен продуктовий набір. Печиво 15 пачок, вафлів 10 пачок, 3 упаковки згущеного молока, 5 палок кобаски такої копченої, 2 палки кобаски вареної, 7 пачок масла і сир голландський 1,5 кілограма. За словами директора благодійного фонду «Карітас» Андрія Марчука, у наступному етапі проекту планують оздоровлювати дітей. Це є вступна така акція, можна сказати, і проект буде функціонувати поки що до півроку акційно, бо наші партнери хотіли би бачити його розвиток. В подальшому, очевидно, що думаю, що це будуть постійні напрацювання цього проекту. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, новини. І далі до новин спорту. У технічному коледжі Тернопільського національного технічного університету сьогодні стартував другий всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків пам'яті героя України Віктора Гурняка. Сьогодні грали 6 ігор на відкритті, і першій грі була наша знімальна група. Турнір відкрили о 12-й годині. У змаганнях беруть участь 5 команд – з Тернополя, Кременця і Луцька. На відкриття прийшла мама і молодший брат Віктора Гурняка Марія і Остап Гурняки. Для мене воно дуже трепетно, зворушливо, тому що найбільше зараз, що мені потрібно, і я думаю, що всім нам потрібно, не забувати, що в нас відбувається в нашій країні, і завдяки кому ми тут можемо проводити такі турніри, можемо жити, можемо продовжувати життя. Щойно завершилося урочисте відкриття другого всеукраїнського турніру, присвяченого пам'яті нашого земляка Віктора Гурняка. І ось буквально за кілька хвилин розпочинається жеребкування. За результатами жеребкування у першій грі грають команди Луцького педагогічного коледжу
та Тернопільського державного медичного університету імені Горбачевського. Перша партія завершилася з рахунком 16-25 на користь команди Тернопільського державного медичного університету. У другій партії перемогу виборола команда Луцького педагогічного коледжу з рахунком 17-25. Безумовно, задоволений, тому що і одна команда, наш Луцький педагогічний коледж, і медичний університет Тернопільський показали класичну ігру, як і в тактиці, так і в стратегії, так і в емоціях. Команди були рівні, але, як завжди, перемагає сильніший, все рівно сильніший. Ми раді, що взяли участь у цьому турнірі, ми раді тому, що перемогли. Ми виграли медичний коледж з рахунком 2-1. Далі будемо тільки на перемогу. Таймбрейк визначив переможця у цій грі – команду з Луцька. Наша команда показала хорошу гру в першій партії, але в загальному ми програли. Тому будемо розбирати цю гру і старатись перемогти в наступних. Незіграність – це перша наша проблема, а помилки в кожному елементі. Тому потрібно працювати, тренуватись. Я рахую, першу партію ми зіграли дуже добре, але на другу партію, не знаю, певна команда розслабилась і ми її програли. І на третю партію вже, ми майже догнали суперника, але зібратись так і не змогли, і тому програли 2-1. Світлана Лазорик, Юрій Багрій, новини. Всеукраїнський турнір з волейболу серед юнаків в пам'яті Героя України Віктора Гурняка триватиме 2 дні. Завтра змагання розпочнуться о 9-й годині. Такий турнір з волейболу пам'яті Віктора Гурняка у Тернополі організовують вдруге. Вперше такий захід відбувся торік, 8 грудня, повідомив викладач фізичного виховання технічного коледжу Богдан Дзюла. Зазначив, Віктор Гурняк народився у селі Городниця Гусятинського району на Тернопільщині. Навчався у Тернопільській школі номер 27, потім у технічному коледжі ТНТУ. Працював кореспондентом, займався волонтерською діяльністю. У 2014 році пішов добровольцем в АТО, загинув у бою 19 жовтня 2014 року поблизу села Сміла Луганської області. У спорткомплексі Тернопільського економічного університету о 17-й годині розпочався відбірковий тур чемпіонату України з гандболу 2018-19 років серед жіночих команд вищої ліги. На майданчику зійшлись дві команди – Тернопільська економ-університет «Нео» і Подільська «Кам'янець-Подільський». За результатами 2 таймів перемогу з рахунком 32-24 здобули гандболістки з Тернополя. Не можу сказати, що я задоволений, тому що я би хотів все-таки, щоб більше ми виконали ті задачі поставлені і ту підготовку, що ми робили іменно до цієї команди. Такі, скажімо так, помилки на рівному місці, вони, скажу чесно, непростительні. Тому ми будемо робити за сьогодні, за завтра висновки і будемо старатися виправити завтра ці помилки. Всі прекрасно зіграли, гандбол – це командна гра. Тут нема одного гравця, тут мусять всі грати. І я так, наскільки я пам'ятаю по протоколі, то почти кожна дитина забила своїх 5-6 м'ячів, а це краще, ніж 1-10. Я думаю, що ми їх перебігали. Ми швидкість, більше швидкісні, а вони медленно так, помало все робили, то ми виграли. Хоча було важко дуже з ними боротися. І на цьому у мене все. Наступний випуск новин на каналі ТТБ дивіться о 20:40. І залишайтеся з нами далі в ефірі «Тема дня».